Ми вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейська столиця». Як завжди, о цій порі, о 15:10, ми розпочинаємо ефір громадської приймальні у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» пан Олександр Пожеванов. Пане Олександре, рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Всіх глядачів ми запрошуємо одразу обов'язково долучатися до нашої розмови. Будьте активні. Нагадаємо, працюємо саме у прямому ефірі. Перекладач жестової мови Ігор Бондаренко допомагає нам сьогодні спілкуватися. 223-09-71. Це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. Вже, будь ласка, телефонуйте. Ми вже готові почути кожного з вас. І, звичайно, хочу розказати тематику, на яку ми сьогодні будемо спілкуватися. Пан Олександр Пожеванов є секретарем комісії Київської міської ради з питань культури, туризму та інформаційної політики. Будемо сьогодні чіпати обов'язково тему розвитку культури, тему пропаганди туризму, звичайно, у нашій столиці. Будь ласка, телефонуйте. Ми готові почути будь-які запитання саме на цю тематику, які стосуються як і практичних таких конкретних локальних питань, так і загальних місцевих, звісно. І також я хочу нагадати, що пан Олександр опікується Оболонським районом, округ номер 64. Це хоч і невеличка така частинка Оболонського району, однак переконана, що будь-яке питання саме з Оболоні ми будемо готові сьогодні почути, тому що є також представники інші фракції «Батьківщина» з Оболонського району, і у будь-якому випадку координація відбудеться. Тому, будь ласка, телефонуйте, питайте, ми раді вас почути. Пане Олександре, у вас я хочу запитати одразу з приводу реконструкції дитячого садочку 661. Приходили до нас депутати з різних фракцій, і зазвичай дійсно люди телефонують з цим питанням, тому що не розуміють, що ж там буде відбуватися, яким чином все-таки до чого дійшли в результаті. Чи буде там дійсно реконструкція, чи там інший якийсь процес буде починатися. Розкажіть, до чого дійшли все-таки от разом і батьки, і керівництво, і все-таки спецжитлофонд, прошу. Історія реконструкції даного садочка, вона почалася вже декілька років, рік тому, можна так сказати. Це наприкінці року в бюджеті були закладені кошти, було дане розпорядження на проведення реконструкції. Тоді, за проєктними даними, це складало десь там передпроєктними, точніше даними, це складало десь, якщо не помиляюсь, 50 чи навіть 40 мільйонів. Це саме була з самого початку, планувалося саме як реконструкція. Так, саме реконструкція садочку. Це у мене на окрузі декілька дитячих садочків. Не я був ініціатором початку цього процесу реконструкції. Mm-hmm. Тобто, чи це була адміністрація, чи це була міська рада, от мені важко сказати. Однак, дійсно, мешканці і батьки, мешканці прилеглих будинків, вони не були в курсі, що от такий процес починається, аж до літа, коли їм сказали за місяць до початку вже наступного процесу так, спершу. Ну, це садочок, там не трошки інший порядок, але все-таки там десь їм в офіційного часу. Наприкінці, якщо не помиляюсь, липня, вони звернулися до мене в приймальню, що відбувається. Вийшли навіть сюжети на деяких телеканалах про те, що садочок планують знищити і там побудувати якусь житлову висотку, яку зараз мешканці всього міста Києва за це переживають. Почали розбиратись, дійсно, є певний там предпроект, є бажання адміністрації, там є замовник Київ, цей спецжитлофонд, таке у нас установа, як комунальне підприємство, які планували проводити реконструкцію цього садочка. Потім в процесі всіх цих погоджень, експертиз, вартість зросла, якщо не помиляюсь, вже до 60 мільйонів. А ви якимось чином бачили документи, де дійсно можна було побачити, було що... питання в тому, що і мешканці піднімали, я сам підіймав і направив відповідні звернення. Скажіть мені, будь ласка, скільки це буде коштувати по факту, да, і що там планується зробити? Ну, було декілька зустрічей батьків з керівництвом замовника, керівництвом районної адміністрації, з депутатами. У нас на курсі два депутата. І ми всі збирались, намагались зрозуміти, що як буде. Ну, скільки зустрічей не було, всі завжди полишали ці зустрічі з великими запитаннями. Які, от, на яке у вас було найбільше запитання? Відповіді. Тому що от різні... Для мене було найбільше перше запитання. Так. Коли дійсно ця реконструкція, це в принципі позитивна справа. Це звичайно, треба робити. Так? Всі мають бути це за. Логічно. Для мене було питання, щоб там не було в першу чергу якоїсь забудови іншої, щоб реконструкція почалась
строк, коли воно починається, коли воно завершується. Нам представники замовника цього комунального підприємства обіцяли, що вони якщо все йде нормально, то вони до 1 вересня вони все встигають віддати садочок вже реконструйований. До 1 вересня? До 1 вересня 2018 року. Наступного року, угу. Так. Це, ну, такий, а певний, коли початок тривалий процес. Ну, мали почати наприкінці серпня. Угу. Да, певні ці підготовчі вже роботи. А що це за така реконструкція мала бути за 40 мільйонів, от, яка відбувається під час навчального процесу? Це у всіх батьків в мене так само виникали ці запитання, бо ніхто жодних документів таких, от, які, знаєте, посвідчені печаткою, підписом, затвердження, їх ніхто не бачив. Угу. Там були певні копії, копії потім не співпадали одна з одною, підписи, печатки були в різних місцях. Ну, тобто у людей виникали такі, ну, підозри, що щось йде, щось якийсь мухльор, так. Да, щось під, якийсь йде підтасовка документів. Для того, щоб це, ну, розібратися, я направив відповідні звернення. Мене там переконували, що не буде там забудови, будуть робити садочок, там планується по предпроекту, знову кажу предпроект, тому що проекту досить такого затвердженого ще, ну, я не бачив. Так само немає звернувся. Проєкту і фактично виходить, що немає зараз проект, початку ж, реконструкції. Ну, певні предпроектні роботи, ну, перед можна реконструкцією вже... можна там робити, там дітей виселили, там за якісь речі, там шкафчики, які я закуповував за свої бюджетні кошти, вони їх там попереносили, там, да? Розподілили по це групам. Вже все проводиться. Це певні речі можна робити, ну, перед початком самої ж процесу таких будівельних. Та? Там планується плюс один поверх, там буде вже не двоповерховий, а трьоповерховий садочок, плюс 20 місць і... На першому поверсі планується пару цих басейнів дитячих. Угу. Це, в принципі, така, ну, цікава новація. Таких садочків я, ну, це досить позитивне, не можу згадати. Чином, да. Так. Тобто я дійсно сподіваюся, що вони до 1 вересня встигнуть. Казали, що якщо нам, ну, якби, якщо ми працюємо так в нормальному режимі, за 10 місяців ми це зробимо. Угу. Тобто у них певний час ще є до початку, ну, до 1 вересня, да, щоб встигнути. Однак те, що я питаю батьків, навіть, ну, сьогодні, до речі, теж випадково одна з мами зверталась. Я питаю: "Ну, а як у вас там по реконструкції? Бачите, що каже: "Ні, нічого не робиться". Тобто я от здивований, ну, мені от день на день мають дати відповідь там по проєкту, на який він стає. Чи він таки пройшов, чи не пройшов. Вона обіцяла, що він буде зроблений ще місяць тому назад. Остаточно. На вашу точку зору, ось така велика кількість коштів, це через те, що якраз будуть які такі новації зроблені? Чи все-таки щось планується там іще добудувати до цього садочка, що не планується зараз в проєкті? От яким чином ви відчуваєте це як депутат? Ну, я, ну, тут відчуття – це не зовсім правильна річ, тому що це кошти всіх нас. Це ваші кошти, як платника податків, мої кошти. Звичайно, 40 мільйонів бюджетних коштів. Ну, там вже більше. Там воно в процесі от зустрічі з батьками виявилося, що та першочергова цифра, вона зростала до, ну, 60 мільйонів вже була остання цифра, яку ми чули. Ну, підтверджуючи документів, чому і так, знов-таки, ми не бачили. Мені казали, що, ну, в вересні ми отримуємо проєкт з експертизою. Тобто проєкт, як самий він є, його нікому не показували, бо чекаємо, вони чекали експертизи. Ну, можливо. Ну, я ще можу повірити, однак, ну, бо я... Знаєте, вірю в добру справу, сподіваюся, що це все-таки зроблять. І зроблять вчасно. Звичайно, так. З іншого боку, в нас четверг сесія буде. І от я для себе, ну, от я був дуже здивований, на лівому березі, ну, масив житловий Троєщина, є така вулиця Закревського, да? Там на Закревського 99А приватна компанія побудувала садочок, вона хоче його передавати, ну, там вони збудували житловий комплекс, вони планують його передати місту. Як по його участь передають місто, як правильно? Місту. Я просто, ну, дивився всі матеріали на сесію, я звернув увагу, що там садочок побудували з нуля за 71 мільйон 500 тисяч, плюс там різне обладнання. Угу. І ще? На 280 місць. Входить, тобто, у цю суму і ще плюс обладнання? Ну, там якісь теж ці шкафчики, мабуть, отакі всі речі, ліжечка, ну, такі от те, що потрібно вже, так, ну, те, щоб повноцінно в'їжджати і там вже, ну, проводити певний цей процес. Так, 280 місць. В тому садочку, що у нас, там 150 десь, так от воно, плюс-мінус. І там тобто 11, буде ще плюс 20 місць, якщо да, буде плюс 20 місць. Тобто я зараз дивлюсь, ну, от приватний бізнес, який будує, з нуля 280 місць, воно виходить за 71 мільйон 500. Угу. Ми реконструюємо, у нас буде плюс, там, здається, 20 місць, і воно виходить 60 мільйонів. Ну,
Ну, тобто, логіка витрачання коштів, я це не зовсім, чесно кажучи, розумію. Чому я хочу побачити цей проєкт з експертизою? Ви будете вимагати дійсно повністю розпису того, яким чином ці кошти будуть? Звичайно. Не лише ж я вимагаю. Це ж в першу чергу вимагають батьки. Бо це, з одного боку, і прозорість витрачання коштів. Звичайно. Бо на дітях не якось некрасиво, знаєте, певні моменти ми там спекулювати, що ми вам зробимо садочок, а коли ти дивишся на ті суми, можливо, вони там якусь золоту установку там щось поставить по вироблению там добичі золота якогось, я не знаю. Ні, якщо дійсно така дорога. Два басейни, це можливо дороговартісний проект. Це треба подивитися, зрозуміти для себе, бо в цьому садочку розумію, там немає басейнів. Але це один з таких епізодів, які ми, в принципі, як депутати міської ради, постійно стикаємось. Досить така цікава ситуація, дійсно. Я буду сподіватися, що і батьки так само не будуть спускати цю ситуацію з контролю, тому що телефонували до нас і до інших представників, інших фракцій, які опікуються Оболонським районом з цією тематикою. Дуже дякую, не будемо чекати, можливо, все-таки розпочнуть роботи вже хоча б якісь, хоча б перед ті, які йдуть перед проєктом, але будемо слідкувати. Я ще раз хочу нагадати всім глядачам, прошу, 223-0881, Оболонський район. Ми сьогодні чекаємо саме ваших дзвінків. Долучайтеся за вашими практичними життєвими запитаннями. Ми готові почути кожного з вас. І, звичайно, також нагадаю, ми сьогодні будемо говорити також про питання розвитку культури і туризму у нашому місті. І от, пане Олександре, я хотіла вас запитати. Досить часто ми бачимо на сесіях Київської міської ради, що йдуть дотації з бюджету на якісь проекти культури, які є, дійсно, от міськими та комунальними якимись проектами. Як ви вважаєте, чи є перспектива дійсно у міських комунальних проєктів, які пов'язані з культурою, у тих же комунальних кінотеатрів чи у інших проєктів? Чи все-таки ви є прихильником, от як ми зараз побачили навіть на прикладі приватного дитячого садочку, такого фінансування, такої приватно-державної підтримки? Прошу. Я в продовження попередньої теми скажу, що у мене дуже часто як депутата складається враження, що наша міська адміністрація, вона там живе по певним своїм окремим канонам, як треба працювати, що треба робити. А на ті пропозиції слушні депутатського корпусу, профільних комісій, те, що ми розглядаємо. Наприклад? Я беру цей садочок, я беру, наприклад, сферу туризму. Так. По сфері туризму я вам скажу, що у нас є програма туризму, і до якої більшість членів нашої комісії висловили там певні зауваження, побажання. Ми звертались до профільного управління туризму та промоції, які ми виокремили, окремо зробили. Звертались окремо з проханнями, щоб там по поліпшенню роботи, по визначенню пріоритетів. На жаль, нам відповіді приходять там затримками великими, там по місяцю і більше. На ті питання, що ми задаємо, нам дають таку, знаєте, сухі статистичні відповіді або витяги з там законодавств положень. До нас дивна ситуація. Ми створили управління, якщо не помиляюсь, там 13 працівників, одне з найменших управлінь. Але все ж таки займається окремо своїм профілем. Я звертав увагу, коли цей процес йшов, що нам треба об'єктивно збільшити чисельність, тому що раніше до об'єднання їх там було 20 з чимось. Попросили, надайте обґрунтування, чому вам як потрібно збільшувати кількість. Так. Спочатку нам через там місяць до нас зайшов лист, просимо збільшити чисельність на 4 чоловіка. Потім через тиждень на 10 чоловік. Тобто, що змінилося, обґрунтування жодного немає, просто і витяг, знаєте, з положень про державну службу, які функції є в кожної посадової просто особи. Просто збільшення чиновників. Да, з 13 до 22 вже нас таке от воно хвилею пішло, але ж це заробітна плата, це знов-таки видатки бюджету, це наші податки. Да? І ми як депутати дивимось так, а поясніть. Після слова «поясніть» не дайте, обґрунтування, чому саме стільки-то потрібно людей, все, люди знов зникли.
І ми тепер чекаємо, ну, розуміємо, що, яка буде їх наступна відповідь. Тобто жодного конкретного проєкту вони навіть не змогли пояснити, чим вони конкретно будуть займатися і навіщо їм збільшення працівників. Нам, розумієте, я вже як депутат, який не так вже довго, але вже півтора року депутат, вже, мабуть, два роки у нас вже виходить депутат, то я дивлюсь, що на словах довіряти посадовцям не варто, треба отримувати письмові відповіді і письмово звертатися. Тоді ти чітко бачиш по документам, на листі, як воно і що воно є. І тут у мене вже такий принцип по направленню офіційних листів, отримання офіційних відповідей. Далі там можна щось правильно коментувати. Або якщо нам не дали оперувати відповідь, тому я розумію, ну, я логіку знаю, чому там відповіді, наприклад, не даються вчасно, як посудочку, да? Тому що є певні там проблеми, да, з цим процесом. Тобто я правильно розумію, що ось весь цей процес, він говорить про те, що в принципі приватні особи, вони набагато краще будуть опікуватися ось цими сферами культури і туризму, ніж ті кошти, які зараз виділяються з бюджету, щоб, дивіться, на дотації нас, комунальних якихось чинників. Ми затвердили положення про конкурсний відбір керівників комунальних закладів. Це підприємство, у нас таких там, де не було, це було, ми прийняли ще рік тому назад. Так. У нас не було призначено десь, здається, ну, більше 30 підприємств. У нас було з там керівники, з директори були з приставкою виконуючого обов'язки. Так, так. За рік жоден конкурс не було проведено. Да? І от лише нещодавно, от в минулому місяці, от на літо я отримав відповідь, що жодного конкурсу проведено не було. Зараз я вже так піднімав оперативну інформацію, ну, от вже на жовтень. Да? Призначили двох, да? Там третій ходить десь на погодженні. Ну, в мене виникає питання, навіщо ми знов-таки, як депутати, збираємось, випрацьовуємо певне положення. Якщо немає, а воно не використовує, да, а далі воно не діє, воно не працює. Призначається один ВО, другий ВО, третій ВО. Тобто, у нас можливо, по програмі наші... туризму, наприклад, так, у нас... є управління туризму та промоції і є комунальне підприємство. Так само там директор виконуючий обов'язки. Відбувся один конкурс. Той виконуючий обов'язки директор, який там працював, зайняв третє місце. А комісія має направити перших двох, хто набрав найкращі бали. Да? Там депутати, там представники бізнесу, університету Шевченка. Вони там визначились, проголосували, сказали свою позицію. Далі адміністрація все це завернула, сказала, що ви це зробили не по положенню. Розпустила конкурсну комісію, набирає зараз нову. І ось так оцей, ну, процес я йде думаю, по колу. От я потім, ну, я от побачив, ну, в мене по сфері там культури, туризму, інформаційної політики, оце два підприємства, одна культурна агенція, там, слава Богу, ми з другого разу, здається, той ж комісію, ми все нормально провели, там, ну, були такі слабкі відносно кандидати, але ми з другого разу обрали нормального. Ми знайшли. От давайте тут зараз зупинимося, ми поговоримо про те, чи дійсно впливає це якимось чином на ефективність розвитку дійсно далі нашої культури у столиці. Тому що, звичайно, ми можемо шукати менеджерів, звичайно, можемо переміщати їх з місця на місце, однак головне, щоб вони дійсно вболівали за свою справу і були активними, правильно? Я ще раз нагадаю всім глядачам, ми також чекаємо сьогодні дзвінків з Оболонського району. Будь ласка, Оболонь, долучайтеся до нашої розмови. Вже після невеличкої реклами. Не перемикайте. Дякую за те, що ви з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, пан Олександр Поживанов є сьогодні гостем нашої студії. Ми чекаємо дзвінків з Оболонського району. Будь ласка, жителі Оболоні, 223-09-71. Всі ваші практичні, всі життєві запитання, які стосуються саме конкретного життя у вашій частині столиці, ми сьогодні готові почути, телефонуйте. І, звичайно, також нагадаю, ми говоримо сьогодні про розвиток культури у нашому місті. Зупинили ми нашу розмову на такій досить цікавій темі. Це призначення керівників комунальних підприємств, які мають опікуватися розвитком нашого туризму і, звичайно, культури. Прошу, пане Олександре, розкажіть, яким же чином проходить у нас процес в цьому році? Ну, я скажу, що, як і раніше багато розумних людей казали, що кадр є
ключовим елементом, визначальним для провадження певної там політики, прийняття управлінських рішень. По будь-яке рішення, що ми приймаємо, це приймають люди. Угу. Які люди є в команді, як вони працюють, і які перед ними стоять задачі, наскільки вони вправні і влучні, це якраз от кадрова політика. Це як адміністрація міської, міської ради. І те, що я от перед рекламою звернувся, ну, згадав дане положення про конкурсний відбір керівників на комунальні заклади, мене от що вразило по лінії культури, що от в нас зараз пройшли, там, де я був присутній, два конкурсних відбори. По департаменту культури, це культурна така культурна агенція. Угу. З другого разу ми обрали там дуже така, мені здалось, фахова, одноголосна, і всі підтримали. Дуже фахова така жінка, вона з бізнесу, в неї своє там агентство. По якійсь культурній сфері, да, і вона дуже чітко розклала по пунктам, що як треба робити. Там, ну, не було, звичайно, там повного розуміння там знання законодавства, да, там певних внутрішніх положень, які є, да. Але це набувається протягом перших 2-3 місяців, людина може набити руку. На практиці так. З іншого боку, ну, на жаль, я не був присутній, ну, як член цієї конкурсної комісії, однак мене потім запросили, я прийшов, я був досить вражений по лінії туризму. У нас є таке комунальне підприємство Київський міський туристичний інформаційний центр. Угу. І мене так прикро вразило, як певні там члени комісії, які були делеговані саме міською адміністрацією, намагались певним чином, знаєте, як люди там приймають рішення, вони голосують, кого обрати. Потім відмовляються, визначають. Да, ну, це, я, так. Ну, я сподіваюся, да, що вони так об'єктивно підходять до всіх кандидатів, визначають там, кого вони бачать. Однак потім, коли бачать, що людина, яка виконуючи обов'язки, представник адміністрації, не проходить, відмовляється затверджувати результати, порушують положення. І, ну, добре це, ну, я розумію логіку, коли це представники міської адміністрації це роблять, да? Ну, тобто підтримати там свою людину. А коли це роблять певні там активісти, які називають себе антикорупціонщиками, да, ну, їх теж пропонує адміністрація, бо це антикорупційний орган при адміністрації, але все одно, ну, це викликає для мене певний такий, ну, такий подив. Да? Ми почали, попросив свою приймальню розібратись, в чому така ситуація. Mm-hmm. Да? Ми виявили, що за рік майже нікого не призначили по положенню. Після моїх звернень... Були спроби, але не було призначення. Після моїх звернень першого заступника міського голови пана Пліса запрошували на комісію з питань законності. Там вони розглядали, чому так. Да? Mm-hmm. Ви прийшли до висновку, що положення треба там певних частин міняти, що воно там десь суперечить одне, положення одні суперечить іншим. І це дійсно так. З іншого боку, мені було цікаво, чому по культурі воно все пройшло спокійно, по туризму там постійні скандали. Угу. І виявилось, що у нас є такий департамент фінансового аудиту в структурі міської адміністрації. Так. І вони виявили, що ту програму туризму, що ми голосували як депутати на комісії, її затверджували на сесії, виділяли кошти. Ті кошти потім, як, ну, остаточний, знаєте, так, це замовник певних робіт, це вони попадали на саме це комунальне підприємство. Так, Київський міський туристичний інформаційний центр. І да, це, да, це підприємство було розпорядником. А потім провели департамент фінансового аудиту, провів аналіз і виявив, що половина програми пішла на дві компанії. Угу. Інші компанії, які, ну, інші там, хто брав участь там у певних тендерах, робив певні роботи по організації виставок, друку поліграфічної продукції, там якісь листівки, які ми можемо туристам на англійській мові роздати. Ну, і про якість не кажу, яка там якість, да? Але а я кажу так. Про те, що, знаєте, написали там по одному моменту, я просто читав, я, ну, читав та сміявся. Відмовлялись допускати до участі до тендеру, розумієте, чим більше учасників, тим нижча ціна, це ми можемо більше зекономити кошти платників податків. Так. Ну, таки, моїх, ваших, ну, я, знаєте, як теж депутат, як мешканець Києва, який платить податки. Я ж хочу, щоб мої податки ніде не крались. І тут я дивлюсь, що наші, там, наше підприємство відмовляє брати участь в тендерах тим компаніям, яких немає права використовувати логотип Київ, місто, де все починається. Угу. І далі пишуть, що саме це підприємство і визначає, хто може користуватись даним логотипом. Тобто ти сам так, вирішуєш зразу, да, як так, штучно обмежувати участь всіх в певних процесах, да,
А що це значить? Це нижча якість і вища ціна. Так, відповідно. Хто є керівником цього підприємства? Там от унікальна ситуація, що там тільки за цей рік змінилось 3 виконуючих обов'язків директора. Угу. Аж 3. І я скажу, ці моменти... Фактично, я так розумію, що... Був один досить великий період часу. Потім була інша особа, яка якраз брала участь в конкурсі. Він не пройшов, бачив цей аудит. Не знаю, чого, він вирішив піти добровільно. Прийшов третій молодий хлопець 90-го року народження. На жаль, як у нас є управління туризму і промоції зараз, так і зараз комунальне підприємство, жодного керівника, я вже не кажу, що про досвід туризму, бо жодного немає якогось досвіду в туризмі. Так. У нас для того, щоб бути директором туристичного оператора, треба мати досвід роботи в туризмі по певним постановам. А для того, щоб очолювати напрямок туризму, досвіду не потрібно. Так і ладно, туризм, да? Досвід міжнародної роботи, досвід в економічній сфері, економічного освіта, і також немає. Юридичне, технічне, це добре, але ж у нас є інші напрямки, де можна себе проявити. Так, роз'ясніть, якщо був, я так розумію, аудит, правильно, і визначили, що там є якісь непорядності, правильно, ось у документації саме цього комунального підприємства. Наскільки я знаю, там не те, що непорядності, там зараз розглядається те, що я почитав те, що мені повідомили мої помічниці в департаменті фінансового аудиту, що там взагалі розглядають питання порушення навіть певних справ. Там вони розбираються, чи воно підпадає, чи не підпадає. Тобто там вже очевидно, що там були проведені такі роботи, які нанесли збиток. Да, а якщо нанесли збиток, я розумію, що це хтось за це має врешті рішити повісти. Після Євробачення розгулятися, слухайте, Я вам скажу так. Ми на одній з попередніх сесій голосували за затвердження договору між Київською міською радою та Федерацією футболу щодо проведення фіналу чемпіонату УЄФА в травні наступного року. Це було кілька тижнів тому. В договорі було записано, що за півтора року, за 18 місяців, мають бути зроблені те-то. До травня 2018 року залишилось трохи більше півроку. Тобто ми рік, адміністрація, наше управління туризму, чи хто там все розроблював, юристи, ходили з цим договором, щось погоджували, щось не погоджували. Потім багатьох депутатів а чому ви так довго чекали? Да? Там пропонується якийсь льготний перевіз, що адміністрація погоджується, що вони будуть сприяти льготному перевезенню болівальників. Так, безкоштовне перевезення болівальників. Звертався як депутат, в мене на окрузі, на Оболоні, вулиця Героїв, проспект Героїв Тренераду та вулиця Прирічна. Я вже неодноразово звертався на адміністрацію для того, щоб розробили певний порядок при наданні дозволу на видачу маршруту маршрутним таксі, зменшувати плату на проїзд для дітей молодшого віку. Це треба визначати, це треба економічно робити до 18, до 16 років. Ті, хто їздять в школу, чи повертаються з якихось гуртків, кружків, щоб по вулиці не йти, бо в нас така злочинність, на жаль, таки зростає. До вас жодних ніяких не було взагалі відповідей. Реакції, це приватні перевізники, ми на них вплинути не можемо. А тут ми вже готові іноземців, які фінал УЄФА, я розумію, це відносно такі багатші люди, ніж середній по планеті, середній по Києву, отак от скажемо. Вони мають змогу заплатити ці невеликі гроші за той квиток. Навіщо це робити, я не розумію. УЄФА згідно цим договором всі доходи, які від цієї діяльності, вони мають. Адміністрація чи місто Київ, ми будемо таким опосередковано отримувати вигоду. Абсолютно посередник, так, який має контролювати. Лише від того, що прийде багато людей. Угу. І за прогнозами, дійсно, кількість, давайте так, якщо брати туристичний напрямок, я скажу, що це не вболівальники, це туристи, які прийдуть, да? Так. То кількість туристів буде надзвичайно більше, ніж тих, хто приїхали на Євро. Угу. І якщо Євро, там вже більшій частині цими питаннями займалася національна мовна спілка наша, да? З європейськими мовними спілками, там оці питання про закупівлю тих
крісел, да, беушних, позиційної нових, да, і там інші якісь моменти, які журналісти виявляли. Ну, якби цими питаннями тепер буде опікуватися вже більше наша міська адміністрація. Тобто і, тут вже має бути контроль. От, я, от, враховуючи всі ці моменти, що я зараз бачу, я направляю зараз величезну кількість листів, я на сесіях виступаю, звертаю увагу наших можновладців, щоб вони звернули увагу на ті той поганий приклад, як не треба проводити підготовку до Євро, Євробачення. Так, так. Щоб ми УЄФА провели дійсно на високому рівні, щоб потім через півроку, да, як з Євробачення, нам не казали, що, о, дивіться, щось там було зроблено так, щось ви там... А 100% будуть, тому що це, вже зараз починають... А це вже питання кадрової політики. Треба, знов-таки кажу, підбирати фахових, розумних людей, які от мають дивіться, досвід. Дивіться, пане Олександре, ви зазначили, що керівник підприємства, який займається культурою, він, в принципі, ну, тобто, ця жінка, вона є фаховою. Так, впродовж цього року, після того, як вже відбулося призначення, ви побачили, що є дійсно якісь проекти, конкретні, практичні, прикладні проекти, які застосовуються, які дають якісь результати конкретні в розвитку культури у нашому місті? У нас саме перше, мабуть, засідання комісії проходило ще навесні. Угу. І от... Ну, просто що я її згадав, ми так само сьогодні там звернулися з департаменту профільного. Ми плануємо ще раз ці певні речі там проговорити, тому що досі розпорядження про призначення не вийшло. Да. Тобто, я ж кажу, такий процес, він такий досить затягнутий. Да? І це от один, такі в нас три підприємства. І то те, яке одноголосно всі члени комісії сказали, що дійсно ця людина, немає безперечно. Жодних питань взагалі до її кандидатури. Ми ж, там прийшло 6 чоловік, здається. І оцю жіночку, вона найкраще себе показала. І, об'єктивно себе. Але, і те, досі, що вона, немає, але досі вона ще не призначена. Да. Ну, от, так, оці моменти є. Дуже багато питань. Звичайно, будемо сподіватися, що у нас подібних нюансів буде все менше і менше, особливо до такого дійсно великої події, до якої ми будемо готуватися у травні. Дякую, що роз'яснили таким чином. Будемо сподіватися, що дуже прекрасно, що наш департамент дійсно провів аудит і виявив чесно подібні всі нюанси. Я навіть не нюанси. Очікував, чесно кажучи, так, мене це приємно вразило. Так. Тобто, щодо об'єктивності. Об'єктивність дійсно є, це дуже радує. Залишається невеличка кількість часу, будь ласка, якщо є питання з Оболонського району, ми чекаємо дзвінків, долучайтеся. Пане Олександре, маємо обов'язково сьогодні поговорити про практичні питання Оболонського району, тому що ми так вже в такі глобальні речі залізли у розвитку культури. Звичайно, до нас телефонували багато цього літа з приводу несанкціонованої торгівлі вздовж набережної, Оболонської набережної. Розкажіть, чи були якісь такі серйозні результати, тому що ми знаємо, що були і відкриті і якісь там провадження різних рівнів, чи є вже результати, що далі буде, і чи в наступному році зможемо ми уникнути того, що відбувалося цього літа на набережній? Прошу. Щодо попередньої теми, просто я вже вирішив її також озвучувати публічно на камеру, тому що я просто бачу, що мої листи, вони не мають того позитивного впливу, який має бути. Тому треба, знаєте, захищати інтереси громади всіма методами. Тому зараз це відбувається мова йде і про на... бюджетні наші кошти, так, звичайно. Так, безперечно. Ну, щодо того, дійсно, зазвичай, коли до вас приходжу, багато дзвінків. Сьогодні я просто хотів цю таку, знаєте, болісну тему озвучити, тому... звертаюсь до так само всіх слухачів, мешканців Києва, особливо мешканців Оболоні. Моя приймальня знаходиться на Прирічній 25А. Тих, хто сьогодні не зміг додзвонитись, будь ласка, контактні номери – це 044-331-9035. 096-230-33-35. Так, тому ви, прошу, звичайно, звертайтесь. Впродовж цього ефіру ви можете бачити адресу приймальні депутата, а також номер телефону депутатської приймальні. Звичайно, ми показуємо. Ну, звичайно, номер телефону прямого ефіру прямо зараз можете бачити на екранах. Якщо запитання з Оболоні, телефонуйте. А щодо якраз щодо нашої торгівлі, я влітку направив декілька звернень. У нас адміністрація вирішила так цікавий зробити фестиваль. Там літній Summer Festival, якось так воно, здається, було розпорядження, яке видав Віталій Кличко. І там по різним набережним зонам планувалося облаштувати фестивалі. Ну, а хтось ці фестивалі має проводити, це проводить не адміністрація, це фестивалі, а бізнес. Ну, щоб бізнес зацікавити проводити фестивалі, хай займаються певною підприємницькою діяльністю. Да? Там літо, дають дозволи. Да. Ну, певною торгівлею. Да? У мене на окрузі так само це набережна зона, затока Собаче Гирло.
І у нас на Затоці якраз під церквою облаштували кафе. Згідно розпорядження, там не мали продавати алкоголь. Немає дозволу офіційного. Не мали продавати там тютюнові вироби і т.д. і т.п. Однак, по факту, мешканці казали, о, там стоять молодики, вживають, там, ну, курять кальяни, не знаю, наскільки він там підпадає під ці процеси. Але те, що вони вживають алкоголь, це вже однозначно порушує факт, розпорядження. Да. Я, відповідно, звертався декілька разів. Добре, що наше комунальне підприємство, яке опікується набережними зонами КП Плесо, відреагувало, вжило певних заходів. Там вони сказали, що це вже не є там законним процесом. Угу. Да? Потім я звернувся на правоохоронні органи, щоб вони вжили заходи, тому що те, що він незаконний, да, він все одно там по факту знаходиться. Так. Що там ввечері шумно, мешканцям це неприємно. Мені взагалі повідомили, що по всій набережні, по Оболонській набережні, думаю, всі кияни знають, як вона там виглядає, з купою кальянчиків, так само кафешок. Там лише дві фізичні особи-підприємці мають право проводити певну діяльність офіційно. В них є документи, решта лише немає. Лише два ФОПи. Так, лише два ФОПи. Казали мені правоохоронні органи, що вони... Ви перевірили, що це за фізичні особи-підприємці? Хто це мали бути? У мене є відповіді там прізвищем по батькові, але я... Очевидно, що їх було більше, звичайно, ми це бачимо. По факту їх там набагато більше. Так. І поліція казала, що вони проводять рейди з благоустроєм. Ну, я допускаю, там ж тільки пуфіки, знаєте, ці пуфіки взяв, переніс, там, є певні такі речі. Однак, якщо б дійсно наша адміністрація захотіла прибрати таку незаконну торгівлю, то все б це можна було прибрати. От так само, як з тою кафешкою, що у мене на окрузі влаштували. Ми вже добились, що вона не відповідає розпорядженню, вона там знаходиться, немає там законних підстав їй знаходитись. І все одно, по факту, вона там знаходилась, ще певний час. Найголовніше у нас було питання цього літа, коли ми взагалі говорили з приводу життя на цій набережній, яким чином, не звертаючись до депутата, можуть самі жителі повпливати на те, що от вони йдуть, і дійсно вони не можуть взагалі пройти іноді навіть оцією вузенькою доріжкою. У нас... Чи звертає, дійсно діє звертання до правоохоронних органів, чи ні? Лише до правоохоронних органів я не певен. Тому що... А що треба робити? Куди одразу звертатись? Треба і в адміністрацію звертатись, безперечно. Треба бити усюди, де тільки можна. Да? І у нас був якраз такий показовий... Це... І через депутат, депутат просто він, знаєте... Вже за певний час, знаєте, там досвідчені твати ще швидше, да? Але ти вже бачиш, як цю яка проблема, чому вона виникає, і як яким методом можна її найшвидше вирішити. Звичайно, краще звернутися і до депутата, щоб людина кожен депутат розумів, наскільки нагальна ця проблема. Так. З іншого боку, у нас мешканці самі влітку зібрались. Ті мешканці, що прозивають на Оболонській набережній, і з набережній взагалі зоні Оболоні. І самостійно? І самостійно там. Хотіли облаштувати кафешку, да? І самостійно прийшли, зібрали ці палети, сказали, що хлопці, вам тут або спалимо, або забирайтесь. От слухайте, оце... оце народовладдя, знаєте? Оце дійсно громадська позиція. Але ж, по-правильному, все це мали зробити контролюючі органи. Угу. Там міські, благоустрій, правоохоронці, да? Спільно провести. Якраз не люди самі виходити, да? Бо наша ж адміністрація, депутати зарплату не отримують, а чиновники адміністрації і там працівники благоустрою отримують. Правоохоронці отримують, але вони отримують, хоча й теж з податків киян отримують зарплату. Так, але все і одно. І питання в тому, що ми платимо зарплату людям, які врешті-решт не виконують свої обов'язки. Так, знову ж таки, хочеться повернутися до тематики, яку ми сьогодні обговорювали в ефірі. Однак, маємо вже завершувати розмову. От дуже дякую я вам, пане Олександре, що ви саме ось таким чином розказали, що все-таки самостійно жителі починають вирішувати ці питання. Вже ні на кого навіть немає сподівань, просто самостійно йдуть і самостійно говорять про те, що тут наша територія. Це, звісно, наша набережна, і ми маємо її захищати хоча б тими методами, якими ми... Депутати підтримують такий хід подій, тому що якщо ніхто інакше не реагує, тоді треба самоорганізовуватися. Так, для того, щоб був результат. Вам дякую за розмову, дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат від Батьківщини пан Олександр Пожеванов. Ми побачимося з вами у прямому ефірі вже завтра, як завжди, о 15:10. Залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.